Справжнє спортивне свято до Дня фізичної культури цими вихідними відзначили на стадіоні села Лаловище на Мукачівщині. Сотні школярів, тренерів, посадовців району та просто любителів здорового способу життя зібралися разом, щоб позмагатися в улюблених видах спорту. Розпочали захід з урочистого підняття прапору України під виконання державного гімну. Школярі розповідають, займалися впродовж усього року, не пропускаючи жодного тренування. Тож в своїх силах впевнені на 100%. Однак приз, який сьогодні отримають переможці, змушує хвилюватись, як ніколи. А чекають на них футбольні м'ячі з автографами всіх гравців ФК «Шахтар». Для спортивних змагань, особливо з футболу, повинна бути мотивація. Тому, що ми приготували? Ми домовились з такою футбольною командою, якщо ви знаєте, Донецький «Шахтар». І вони поставили автографи на м'ячах футбольних. Вся команда. Приблизно з 11 років. Волейбол, айкідо. Ну, готувався майже все літо. Ходив на тренування. Ми ходили на тренування майже кожен тиждень. Я граю лише 3 роки, але почаю, бо це моя любима гра. Відбувся і традиційний матч між командами Мукачівської РДА та сільських гулів. На цей раз спортивна фортуна була на боці працівників Мукачівської РДА, які впевнено перемогли суперника з рахунком 3-1. Я грав у футбол до 9-10 класу. Потім, а зараз сказав жінці так, значить, третій дитині виповнюється 4 роки, я починаю футбол, волейбол, теніс і вже років 3, так, нормально. Голова Мукачівської районної ради каже, Кубок Мукачівського району не просто спортивний захід, це змагання, що підводить підсумок цілого сезону. Тож відзнаки підготували не тільки для школярів, а для кожного, хто зробив свій внесок в розвиток спортивного життя краю. Щоб запропонувати молоді старатися більше займатися цим спортом, тому що важко, звичайно, що важко, що мало таких є стадіонів. І тому сьогодні буде вручатися і грамоти тим людям, які заслужили, які підтримують молодь, спорт. Голова Мукачівської РДА розповідає, сам в дитинстві неодноразово ставав призером різних спортивних змагань. Тому добре розуміє, наскільки сьогодні для дітей важлива підтримка. Я займався легкою атлетикою, я призер всесоюзних змагань зі спринту, 2-е місце зайняв. Якийсь час займався карате, але то вже таке. Мені б дуже хотілося, щоб дійсно в нас було набагато більше таких саме змагань. Відтак, кожного гравця команд було нагороджено грамотою та медаллю. Подяку було висловлено й арбітрам матчу, тренерам та президентам клубів.